Яремче – одне із найпопулярніших туристичних центрів на Західній Україні. Візитівкою є водопад Пробій. Тут, як і на Одеському привозі, завжди люблять товпитися та фотографуватися групи туристів. Та вже більше місяця рядами сувенірного ринку гуляє тільки вітер, а на ядках із гуцульським крамом висять замки. З молотком у руках і на драбині нас зустрічає власник кафе пан Василь. Каже, вже втомився сидіти без діла, тож вирішив прийти і підремонтувати будівлю. Заклад на карантині із середини березня. 18-го прийшли дівчата, помили все, ми по цей показу по... законсервували і все. Всі вдома за свій рахунок. І несемо втрати, такопи, плачу пенсійний фонд. За людей, а за свій рахунок люди вдома, поварі, офіціанти. Якщо до липня не вдасться запустити бізнес, братиме кредит або ж закриється. Скасування карантину – півсправи. Питання, чи поїдуть цьогоріч туристи. І головне, чи будуть із грішми. Наша курортна зона рахується. Тут нічого не діє, як для місцевих. Місцеві мало ходять. Тільки день народження, якісь весілля. Будуть чекати, поки вже скінчиться це все і почнуть люди їхати, бо ми виживаємо за рахунок туристів, як то в нас кажуть, відпочиваючи. Зараз мені душі, от як ви є свідком, отако ходжу, той там один, а той там ходжу, і все, знаєте. Дуже скрутно, знаєте, сумно трошки, сумно стало. Шкода людей, що без роботи, знаєте, і... Тяжко, дуже тяжко. На карантині в Яремчі всі готелі, бази відпочинку та приватний сектор. Пустує і невеличкий котедж пані Марії. Жінка розповідає, літній сезон у місті зазвичай стартує наприкінці червня. Заробітки хоч і невеликі, та все ж суттєва підтримка для сімейного бюджету. Вони закрили букінги, так що ніхто не телефонує. Діти працюють на роботі, я маю пенсію. Є господарство своє, та й так живемо. Ще куби гірше не було. Пані Марія зізнається, вже змирилася з тим, що цей літній туристичний сезон для неї втрачено. Впевнена, туристи просто не поїдуть. А віддавати за безцінь житло не готова. Втім, є й такі, хто навіть за цих умов все ж вхитряється приймати гостей. Щоправда, підпільно. Доба – 500 гривень. Ціни торішні. Без знижок. Окремий вхід, ви зі мною не пересікаєтеся, маєте кухню, маєте санузол, навіть сауна є в цьому номері. На туристичний бум очікують в серпні і сподіваються, той матиме продовження і у міжсезоння.